Тисячі людей вийшли на протест проти великого произвола власті, котра руками Верховної Ради задумала знищити православ'я в Україні. Як позирають, що на це вповіли люди? Главна думка наших людей була виражена священником Николаєм Данилевичем. Він у нас представляє і позицію церкви офіційно. Ще 15 июня віруючі Української православної церкви прийняли участь в молитвеному стоянні під стінами Верховної Ради і там ініціювали общественним об'єднанням «Миряни», то молитвенне стояння, щоб людей виділи і чули. Провели там, як сказано, 20-тисячний кресний ход до Офісу Президента, де передали властям всього світа обращення в защиту своїх прав церкви, проти гоніння Української православної церкви, ведь треба то колись остановити. І тепер вимагають злочинно, нібито законодавчу вакханалію зупинити. Дуже великий жаль, що Європа мовчить. Ізредка якісь там чиновники скажуть слово. Америка також мовчить за порушення прав православних, навпаки, підозрюємо, що там єдино вони в тому участвують. Не хочемо наводити паралелі на то, що керівники в Україні копіюють злочинну політику царя Юліана Отступника. Але що виходить, що майже всі президенти за 30 років похожі на того історичного персонажа? Просто, поки не були президентами, вроді би нормально. Стали президентами, зразу агресивна політика і відношення до церкви, причому без всяких підстав. Саме противне, що влада організовує гоніння на церкву і законодавчо, і фізично, від нападають на громади людей, на храми, захвачують, а потім офіційно оті маленькі мікрожурналісти кажуть, то неправда, що там людей б'ють. Ну, там 80 случаїв, то немного. Русини Закарпаття, Карпатської Русі витерпіли такі гоніння при Австро-Мадярщині, при Чехах, при СССР, від українських комуністів, до речі. Будемо все напоминати. Українські комуністи, які розмовляли з нами, з русинами, на чистій українській мові, а робили беззаконня. Сьогодні їх сини і внуки також на чистій українській мові. Говорять з нами, але залітають в Закарпаття з погрозами до русинів та до православної нашої церкви. Ми їх шкодуємо, бо періодично вони цькують на нас і спецслужби та окремих нечесних журналістів, що звинувачують нас в сепаратизмі. У себе вдома, на своїй землі, ми хочемо називатися по імені матері русинами та говорити на материнській мові. Ведь наші благодатні древні русини зато й вижили, що мали свій язик, культуру і релігію. Ми знаємо, що у кожного народу своя мова, свій язик майфайний. Но ми і твердимо всім, але ви всі добре чули, записали. Ми, русини, маємо свій русинський язик, набагато милозвучніший для нас, чим люба друга, навіть мова солов'їнна. Хоч яка найбуде, по-нашому так красно, тисячолітньо звучить, що коли ми десь чуємо у чужому світі, десь на якихось вокзалах зустрічались ми, чуємо, говорить по-нашому, та серце радується, бо ми чуємо свій красний, непревзойденний, милозвучний язик. Язик не солов'їнний, а язик живого народу. Але русини, як законопослушний народ, знають, що треба знати державну мову, і тому на українській мові знають українську мову або точно по державі володіють мовою державною, може ще й краще, ніж другі регіони. Але при тому ми ніколи не відкажемося від своєї благословенної, хоча й може не солов'їнної, зате людської мови, ім'я котрого язик русинський, і ще дрібніше карпато-русинський, благодатний, добротний, багатий,
в ньому можеш купатися, висловлювати свої думки, особливо такого порядка психологічного і філософського, і особливо духовно-богословського.